Після звільнення Херсону я проїжджав повз Миколаїв, тому що ну, у нас траса одна Одеса, Миколаїв, Херсон. То я побачив, що в Миколаїві дуже мало людей, дуже мало машин. Ну, це зрозуміло, бо були тут наслідки цього всього, і було видно ці наслідки. Я побачив, що майже всі заклади порожні, нічого не працює. То я вирішив, що можна спробувати тут зайти в Миколаїв. Медична директорка центру Красиміра Рилькова розповідає, що у центрі проводять діагностику та лікування пацієнтів різного віку, хоча основною цільовою аудиторією є діти. Ми постійно працюємо з моніторами. І це являється тою причиною виникнення короткозорості. Сучасні люди, вони дуже мало проводять часу на повітрі, на відкритому повітрі, на прогулянках. Це також сприяє розвитку короткозорості. Це якщо ми кажемо про дитяче населення, якщо ми кажемо про доросле населення, воно також попадає в цю групу, тому що не забуваємо про існування хвороби сухого ока. Марк Кармурін розповідає, підприємством, пов'язаним з медициною, займається понад 27 років. На момент повномасштабного російського вторгнення мав 18 офтальмологічних клінік у різних регіонах України. Більшість – на рідній Херсонщині, на окупованій частині та в обласному центрі. Частину обладнання звідти встановив у новій клініці у Миколаєві. Взяв кредит. Каже, раніше не вів бізнесу у нашому місті і був приємно здивований. Всі структури, які давали дозвіли, які видавали мені все, що треба, і для того, щоб я працював, і бюро естетики на рекламні всі носії, і всі медичні нюанси, і податкові нюанси. Всі дуже доброзичливо, і ну, мені дуже приємно, то, що мені ніхто не заважав тут, ніхто нічого не мішав мені. Це дуже приємно, це перше в моєму житті. Так що Миколаїв для мене в цьому відкриття, в цьому питанні. Створюючи центр, каже директор, прагнув допомогти людям і створити гідні умови праці для професійних лікарів. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.